У лікарнях, школах та дитячих садочках Сміли 5-й день немає тепла. Опалювальний сезон у місті мав розпочатися 25 жовтня. Чому мерзнуть сміляни, розповість Ольга Хорошко. Ось так із м'ячами у спортивній залі розпочинає свій ранок найменша група смілянського садочка номер 19. Так діти гріються. Спочатку в нас в групі проходить зарядка ранкова. Ми з дітками робимо комплекси ранкової гімнастики, вправ, розігріваємося з ними. Температура повітря у кімнатах садочка зранку 12 градусів. Зранку ми зробили обхід по групам, то скрізь була температура 12, 13, 14. Але зараз ось ми зараз можемо побачити, що вже є 15-16. Але ми використовуємо обігрівачі. Обігрівачі в нас стоять і по групам, і по спальням. Опалювальний сезон у нас ще не розпочатий, батареї холодні. І тому нам дуже жалко своїх дітей і хочеться просто їх пожаліти якимось теплом, зігріти. Тому ми маємо ось такі пляшечки, батьки позносили, ми їх попросили. Ми набираємо теплою водичкою, поки дітки на прогулянці. Наш помічник вихователя набирає їх гарячою водою і потім складаємо, кладемо під ковдрочку. А це Смілянська міська поліклініка для дорослих. Температура у приміщеннях не більше 14 градусів. Ми прийшли в лікарню, взагалі холодно, отопітельного сезону, як би у нас у Смілі немає. І в лікарнях, і в садочках, ніде, і в лікарні холодно, звісно. Люди больні, і це дуже тяжело. Ну які умови? На роботі холодно, тут холодно. Ну що казати ще? Труби холодні, ну що казати? Холодно. А треба прийти в лікарню, роздітися. Ну а що, з дітками з маленькими теж приходимо, тому що нема куди діти. Ну так оце і такі условия. Холодно. Зі слів заступниці головного лікаря поліклініки Лариси Грозної, пацієнтів денного стаціонару відправляють додому через низьку температуру в палатах. На сьогодні температура в лікувальному закладі 13-14 градусів, вище не піднімається, що змушує користуватися опалювальними приладами. От, а це спричинює пошкодження проводки, і у нас кілька разів вже виїжджали служби, тому що вибивало у нас електроенергію, і взагалі ми не могли працювати, тому що і лабораторія стояла, і УЗО діагностика, і ЕКГ, всі стояли, не могли працювати в зв'язку з цим. Єдиний постачальник тепла у Смілі – підприємство «Смілатепло» «Комуненерго» не могло розпочати опалювальний сезон вчасно. Зі слів головного інженера підприємства Валерія Федоренка, міська влада не підписала контракти із газовими трейдерами. Вирішується питання з трейдерами по поставку газу на котельні підприємства. І я думаю, що на днях все-таки буде тепліше. Міський голова Сміли Олексій Цибко пояснює ситуацію з відсутністю теплопостачання минулорічними боргами. Тільки що якраз я був в облгазі, зустрічався з керівником цієї організації Сергієм Івановичем Буяном. Тяжкі були перемовини, 2,5 години ми розмовляли про ті минулі борги, які були накоплені нашим підприємством. Наразі можу сказати одне. Я не хочу зараз бути голословним, але знайдене порозуміння. Думаю, що до кінця неділі маленькі котельні, на яких дитсадочки, на яких школи, ми вже зможемо сьогодні-завтра розблокувати. Тепло буде і слава Господу, що на сьогоднішній день іще є плюсова температура і в нас є можливість ці підготовчі періоди зараз пройти якомога швидше. Ольга Хорошко, Сергій Єфімов, Федір Коцаба. Новини.